Стартує благодійна акція «Великодній кошик», її організовує фонд «Карітас». Близько 200 пакунків роздадуть працівники фонду. Віктору Захарченку 14. Він учасник проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні». Хлопець показав, з чого складається його продуктовий набір. Олію. Сік. Дали пачку сарделів, щоб ремінь. Ковбасу. Сік, ковбаси замість гранат. Сир. Та яйця. Марії Кривецькій 69. Жінка розповіла, звертається в Карітас за допомогою протягом 25 років. Я басочку найбільше, яєчко, ковбаска і сік. За словами соціального педагога Карітасу Аліни Муц, собівартість кожного продуктового набору – 250 гривень. Напевно, що десь 3 тижні тому вже проходила реєстрація, реєстрували користувачі благодійної їдальні, працівник їхній. І всі які люди, особи, які входять в наші проекти, вони були залучені в дану акцію. Ой, фіцьки! У нас ще є проекти «Мобільна робота з молоддю», туди ми віддаємо 70 пакетів, 120 сюди на благодійну їдальню, 10 пакетів для дітей з інвалідністю у нас також є проект, і ще на один проект здається 15. І разом ми формуємо 300 кошиків. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук розповів, хто долучився до збору коштів. Напередодні Великодніх свят ми завжди стараємося через допомогу наших благодійників, постійних жертводавців, також місцевих підприємців чи підприємців з району, а також за допомогою наших священників нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які живуть в сільській місцевості, власне, формувати ці великодні пакунки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.